6,5 тисяч пляшок з-під шампанського. Саме стільки використала родина Сисів для зведення цього триповерхового дачного будинку. Розташований він в селі Вільноуланівське. 0,75, 64-й год, 81-й год. Всі основні з Ідея створити оселю з пляшок належала батьку Андрія Володимиру. Над його зведенням родина працювала більше 20 років. Андрій каже, обрали саме такий матеріал, аби зекономити на цеглі. На те время було бутилка 2 копійки, а кирпіч стояв 22 копійки. Все самомучка. У нього було більше 1500 проєктів. Це були його фантазії, який сам тільки говорив і консультувався, що цікавіше, що краще, як буде надіжніше. І сам проєкт, як сказати правильно, от так душу вложить. Андрій каже, шампанське в родині вживають лише на свята, тож пляшки допомагали збирати рідні та друзі, а згодом долучилися і сусіди. Що ти робиш, ти чудиш, зачем тобі треба, а потім стали підтримувати нормально все. І наші бутилки приносити. Кожен говорить, молодці, молодці, класно. При зведенні другого та третього поверхів родина використовувала пляшки з товстим склом, цементний розчин та арматуру. Та перш ніж класти пляшку, її закривали пробкою, аби там не завелися комахи. Одні йшли в брак, вони проходили тести, а другі проходили, тому що вони були більш товсті, іменно з стекла, і витримували давлення більше 6 атмосфер. Кожна бутилка перевірялася, милася, перевірялася, щоб в нього ні скола, ні тричі, нічого не було. На башні вже бутилки йдуть з просвітом, що там заходиш, виходить зеленоватий відтінок повністю. І основні колони теж саме стоять внутрі, бетоніровані, снаружи обложені кирпичом. І все прив'язано на сварки. Андрій Сиса зазначає, на такому нетрадиційному матеріалі змогли не лише зекономити, а й зробити будинок енергоефективним. Верхні кімнати взагалі не замерзають практично. Де бутилки – це свого роду термос. Літом прохладно, зимою тепло. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.